of YouTube. Знову я, з вами Аліса і Анджеліна. А сьогодні у нас книга. Ну спочатку поставте лайк, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок. А сьогодні зайць? Ні. Ведмедь? А книжка «Різдво у лісі». Автори Ульф Стар і Єва Єрсон. Ось, далі видавництво «Старий лев». Ось, це починалося з того, що наступило 1 грудня, і був гном Буркотун. І він приходив до хати старі, де ніхто ніколи коли жили, але вони уїхали. Він приглядав за домом. І усі гноми, які приглядували за домом, знаєш, якими були? Сірий одяг і в червоній шапці. Він заводив заново годинник, катався на поні. І він побачив, що він запізнюється. А ще був змій, який застряг. Він його спас із паутини, і він першу свічку запалив. Це, що кожен гном должен в 12 годин дня запалити свічку 1 грудня, 2, 3, 4 і так далі. Ось. Він запалив, і він жив у будці. Він поставив сушитися, що? Рукавички. Потім він пішов свій дом, це була будка, він почитав джмеліку, він заснув, він теж заснув. Потім був вітер, його розбудило, бо був дуже сильний вітер, а він сповнив про свої рукавички. А був будиночок, це була будка, а отут було железним. За того шишки перебано. Він став, сповнив за рукавички і побіг. І тільки він добіг, вони улетіли, а потім вже і шапочка. І табличка, якою було написано: «Скоро прийду, господар». Він добіг до... І знаєте що? І вона ж була погрізана миші, і було написано: «Прийду скоро гном». Ні, господар. І була сім'я зайчиків. Там їх було дуже багато. Потім вони пішли гуляти, побачили шапку і рукавички, і табличку. Вони пішли додому. Знаєте, що сказав дідусь, який любив дуже сильно думати? Що? Що шапка – це насправді такий флажок, який треба вішати, а рукавички, знаєте що? Це пальні мішки для мишок. Да. А табличка? Він сказав, може це двері, вони завжди, вони наступного дня, 7 цього грудня, прийшли до сови там і присоединилися миші, лісові миші йдуть до сови. А потім вони усі кричали, вона вийшла, і мишка спитала: «А ти не хочеш їсти?»
важна якась інформація. А ворони прочитали, скоро прийду г. Хтось сказав, що це окно, що вони приходять на Новий рік, тобто на Різдво. І прийшла білочка і сказала, що вона знає, що таке Різдво. І усі готувалися, ті подарунки прибирались. І голуб сказав, що він чув, що треба обійматися. Потім усі прибирали, готували. І вони ж повішали цей флешток. Потім багато налатали, а вона вивчала танець. Дідусь, знаєте, що готовив? Що? Інна? Пісню. І мені ця книжка сподобалась. І за того, що у неї дуже гарні ілюстрації. І вона дуже красива і крута. А потім він спав гном, йому приснилося сон. Він думав, що то сон, це був не сон, що він побачив, що зірка дуже сильно світила і бурчав знову. Ця зірка занадто багато світить, зато мішає спати. А вона стала янголом і сказала, що у тебе буде двоє дітей, коли ти вип'єш такого чая, не помню, булочки та печиво. Він проснувся, подумав, що то сон, ну насправді було, він усе це з'їв, потім розбудив. Потім він поклав це все під ліжко. Ну, цю мисочку. А потім він поштурхав вже Джміля, який спав, і його нагодував крихтами. Всі готувалися, навіть більшу нору, цукерки робили. І усі, і діткам заважало. І дорослим заважала діти, і за того тоді їх сказали на двір, і вони кидалися сніжками. Йому їздили на горки. Да, спускалися. Знаєте що? Потім оце вже в Ніну вона сиділа, і в неї попала сніжка. І у неї була ідея зробити сніговичка, похожа на зайчика. Вона спрятала його в шляпі. Коли проснулася, всім показала, а капелюх став мок, бо сніговик розтаяв. Щоб його не затоптали, і вона його поклала. І украшали ялинку. Почепили яблука кислі, які були. Усе, навіть пробки, які осталися. І нікому не давали їсти. Ну що, і зайчики, ви знаєте, як веселилися? Як? Я забула. Вони брали і кричали. Гном іде! Гном іде! Тато, диви шляпу! Аж дідусь співав пісню. Оніч на дворі, на сніги і холоди. Потім усі не звірилися. Потім вона засумувала і захотіла піти знайти гнома. Вона взяла четверть капустини, одну пляшку соку і пару
половину. А потім до неї прийшов її браток і побачив, що вона кудись уходить. Він теж собою забрав, і вони пішли по снігу, і усі захвилювалися. Ось. А що було далі? Читайте, вона вас. І, кстати, це подарункове видання, бібліотечна книга, мені дуже сподобалось, усім рекомендую, а всім па-па-па-па!